Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 18. Який клієнт ризиковіший з позиції фінансового моніторингу? Коли ми оцінюємо ризиковість клієнтів, ми в жодному разі не висуваємо якихось звинувачень. Ми швидше оцінюємо ті спокуси, у зоні яких перебувала чи перебуває людина. Вихідні дані включають два записи і фото літака. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяками, ключами до розгадок і засобами перевірки версій. Оцінювати ризик треба з урахуванням міжнародних стандартів і відповідних національних законів. Наприклад, Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Беремо перший з елементів вихідних даних і здійснюємо пошук через Google. Нам висвітлюється ім'я Арчіл Цинцадзе. Людина досить відома, оскільки є у Вікіпедії. Тут він названий, зокрема, грузинським дипломатом. І це нам нагадує про статус публічного діяча. Ми можемо перевірити його сторінку Вікіпедії і грузинською мовою, здійснивши автоматичний переклад на українську або англійську, де йдеться, що він був військовим аташе. Нагадуємо, хто такі політично значущі особи, які можуть бути національними, іноземними і міжнародними публічними діячами. І передусім з'ясовуємо, хто належить до іноземних публічних діячів. Військових аташе серед них немає. Далі зазначається, що Арчіл Цинцадзе – радник. Відповідно, перевіряємо, хто належить до національних публічних діячів, а це особи, які виконують або виконували в Україні певні публічні функції. Перелік відповідних посад досить широкий, але радника серед них не знаходимо. Відповідно, самого Арчіла Цинцадзе нема підстав зараховувати до публічних діячів. Але згадуються його зв'язки з іншими особами, які можуть бути публічними діячами. Для однієї з цих осіб він чоловік, для іншої – зять. Тобто мова йде про членів сім'ї, і в законі сказано, що належна перевірка має враховувати також членів сімей або осіб, пов'язаних з політично значущими особами. І в законі дається визначення членів сім'ї. Це чоловік, дружина, діти, батьки, інші подібні зв'язки, зять та невістка. Цікаво, що не згадується тесть, теща, свекор і свекруха. Можливо, їх прирівнюють до батька і матері. Перевіряємо пов'язаних з Цинцадзе осіб. Івана Орестівна, народний депутат. Орест Дмитрович, політик і дипломат. Тест досліджуваного клієнта був свого часу міністром транспорту, потім народним депутатом. Відповідно, Арчіл Цинцадзе має зв'язки з публічними діячами, хоча зв'язки з тестом в законі прямо не згадуються. Подивимось, що є на нього в україномовному запиті, і бачимо зв'язки, наприклад, на сайті pep.org.ua.
крім зв'язків з дружиною депутатом, є зв'язки з юридичними особами, які перевіряємо за кодом ЗКПО. Тут інша назва юридичної особи, однак є зв'язок з нашим клієнтом, і бачимо, що назва мінялася з Ангели на А Безпека. Так само перевіряємо іншу юридичну особу. Назва також помінялась. Ця юридична особа пов'язана була з дружиною клієнта, і її назва також мінялася. На сайті ПЕП перевіряємо, що є пов'язане з прізвищем Климпуш. І згадується тільки депутат Івана Орестівна. Її батько тут не фігурує. Їй присвоєно порівняно низький рівень ризику. Висвітлюються пов'язані особи, доходи, витрати. Зараз на рівні між 1 мільйоном і 2 мільйонами гривень. Ну і інші показники, які детальніше можна розглянути у декларації. Переходимо до наступного запису. Це нагадує якийсь шифр. В наших тренувально-розважальних завданнях навряд чи це буде чимось складним. Тому шукаємо щось на зразок декодера. Вибираємо один з тих, які з'являються. Оскільки цей запис нагадує і адресу URL, то вибираємо декодування URL-адреси, тиснемо «Надіслати» і з'являється розшифрований напис. Дмитро Вікторович Антонов. Мрія. Очевидно, слово «мрія» служить певною підказкою, щоб звузити коло пошуку. Даємо такий запит в Google і з'ясовуємо, що Дмитро Вікторович – це пілот, який керує солідними літаками, тим як «мрія». Також на пошуковій видачі згадується інша людина – Антонов Віктор Іванович, який був міністром машинобудування військового промислового комплексу і конверсії України. А Дмитро Вікторович Антонов є його сином, який працює в авіалініях Антонова. Відповідно, з'ясовуємо, що це за підприємство, хоча воно і відоме. Це структурний підрозділ підприємства «Антонов», яке належить державі. Дивимося, що у нас є по цьому підприємству. У нього симпатичний сайт, на якому рекламуються авіалінії «Антонова». І, зокрема, є фото екіпажу бравих пілотів, які очолює наш клієнт. Перевіримо більш формальну інформацію, наприклад, прямо зосередившись на сайті U-Control, бачимо інформацію про компанію «Антонов», яка зараз в стані припинення. Це тривожно, але це безпосередньо не стосується нашого клієнта. І належить Антонов державному концерну «Укроборонпром». Продовжуємо пошуки по Дмитру Вікторовичу Антонову. Зокрема, згадується він на Clarity Project, але це може стосуватися різних осіб, які пов'язані з різними підприємствами, зокрема, з державним підприємством «Антонов». В журналістських матеріалах ми знаходимо статтю про подорожі літака «Мрії» в Латинську Америку, де, зокрема, згадується дружина нашого клієнта, яка на той час працювала у Національному банку. Пошук по ній виводить нас на декларації за різні роки, наприклад, за 2014 рік
бачимо, що в доході сім'ї, очевидно, переважала зарплата чоловіка. Новішій декларації ми бачимо, приймав вказання на це. От і зарплата чоловіка, командира екіпажу, трохи більше 2 мільйонів гривень. Особливо нічого інформація з декларації нам не дає, тому нам треба звернутися до зв'язків з публічними діячами. Зокрема, ми по Віктору Івановичу Антонову дізнаємося, що він покійний, але закон не ставить обмежень і зв'язки з публічними діячами досліджуються із проникненням в минуле. От ми констатуємо, що наш клієнт пов'язаний із публічним діячем. Перевіряючи в реєстрі національних публічних діячів, ми не знаходимо нічого по Антонову, міністру машинобудування, оскільки сайт pep.org.ua зосереджений на новішій інформації. Тим не менше, нам треба провести дослідження певних особливостей діяльності колишніх міністрів. Тому використовуємо Вікіпедію, де є інформація про склад різних українських урядів. Зокрема, про уряд Вітольда Фокіна і Леоніда Кучми. Щодо уряду Вітольда Фокіна, ми бачимо в його складі Антонова Віктора Івановича як державного міністра з питань оборонного комплексу і конверсії. Також бачимо Климпуша Ореста Дмитровича як міністра транспорту. У уряді Леоніда Кучма також присутні обоє на таких же посадах. Нас цікавить, чи були в той час скандали чи злочини, пов'язані з такими міністерствами. Тому формуємо запит на зразок на злочин, як ключове слово, рік початковий, коли був міністром, один з наших героїв, і назву міністерства, яке він очолював. Так, в україномовному запиті нічого немає, хоча підтягнуло 144 результати. Так само діємо щодо Міністерства транспорту і не знаходимо нічого цікавого. Спробуємо пошук англійською мовою, оскільки якусь інформацію могли вловити іноземні джерела. Пишемо слово crime, що означає злочин. Вказуємо назву Україна, рік і назву міністерства. І тут серед перших результатів є англомовна стаття про те, що Україна постачала літаки колумбійським торговцям наркотиків. Дивимося, чи є щось таке по Міністерству транспорту. Нічого немає, але ми можемо задати слово синонім Transportation Ministry і нам видає ту ж статтю, що стосувалась Міністерства машинобудування. Відповідно, ми її читаємо. Тут, де мова про постачання літаків колумбійським наркоторговцям, в статті нам треба виділити ключові моменти для розуміння ситуації і для вибору слів для подальших пошукових запитів. Згадується український уряд, літаки Антонов-32Б. Можемо подивитися, як виглядає цей літак у зв'язку з колумбійськими подіями. І знаходимо фото, яке було серед вихідних даних
На літаку можна прочитати слова «Сельва» і «Колумбія». Далі мова йде про те, що Антонов був у підпорядкуванні Міністерства машинобудування і конверсії. Говориться про щонайменше 6 літаків, поставлених в Колумбію. Далі говориться про заклик американського уряду до Києва бути дуже обережними щодо того, кому продаються літаки. Також вказується, що літаки пілотувалися пілотами з України та Росії. От. І тут говориться, що були продажі в Колумбію як легальні, так і нелегальні. Але початково літаки йшли через Панаму, і цим зацікавилась Служба безпеки України. Сама газета Los Angeles Times, яка опублікувала цю статтю, провела 3-місячне розслідування. Ну, тут говориться, що було як продажі, так і лізинг літаків. Згадується якогось українського бізнесмена. Знову згадка про Службу безпеки України, про те, що справа була політично чутливою, і що були підозри отримання київськими посадовцями секретних платежів. Говориться про те, що справу контролювали різні міністерства, зокрема Міністерство транспорту. Також згадується операція американського управління по боротьбі з наркотиками, яка називалася Emerald Clipper, що можна перекласти як смарагдові літачки. Зміст полягав в тому, що відслідковувалися купівлі літаків колумбійськими наркоторговцями. Далі говориться про якісь судові протоколи з 1991 року. Очевидно, це процес, який відбувався в Сполучених Штатах. Далі, як розгорталась подія, група покупців з Америки поїхала до Києва. Це було влітку 1992 року. Серед імен згадується Ральф Ван Скай та інші. Далі говориться про представника України Віктора Кудименко, який тут названий посткомуністичним фінансистом, який працював з урядом України. І також згадується група інвесторів з України, які були політично пов'язані. Далі говориться, що угоди укладались безпосередньо з державним підприємством. Вказується Маркельська, його номер, який тоді ще включав ССР. Далі є різні свідчення, зокрема Кудименко стверджує, що не підозрював спочатку, куди реально йдуть літаки. Тільки згодом він почав це розуміти і дали йому поживу для таких роздумів українські пілоти. Панамці відповіли, що це неможливо. Сама інвестиція для України була збиткова. Згадуються інші імена, назву компанії. Луїс Сілва Квінтеро. Далі згадуються якісь взаємовідносини. І згадується один з номерів літака. Ми можемо перевірити. І цей пошук виводить нас на статтю Los Angeles Times, яку ми вже читали. Але тут є її фото, яке можна подивитися після реєстрації.
Ну, але нам це не обов'язково, зміст подій ми вловили. От загальні запити на зразок Україна, літак, наркотики до якихось нових результатів не приводять. Але якщо ми підбираємо більш специфічні слова, наприклад, Emerald Clipper у зв'язку з Україною, то знаходимо певні документи. От, зокрема, в Google книжках згадується Україна, Панама, літаки Антонов. Щоб розібрати, що це за книжка, ми можемо трошки підкоригувати URL і бачимо, що це огляд щодо якоїсь президентської програми по боротьбі з наркотиками, що йшли з Латинської Америки. І це розглядалося у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Титульна сторінка цього документу, його зміст, де нас цікавить текст, починаючи з 54-ї сторінки. Можна збільшити перегляд. Тут звернення до головуючого. Далі текст, де згадується Emerald Clipper як операція. Антонови побудовані в Україні. Також говориться, що в Emerald Clipper користувалися відкритими джерелами інформації. Тобто це був OSINT. І людськими джерелами, ну, що можна назвати HUMINT. Таке поєднання OSINT і HUMINT. Спочатку згадується літаки Ан-74. Далі згадується звернення СБУ до управління боротьби з наркотиками Сполучених Штатів Америки. Згадуються також літаки Антонов-32Б. Далі називається число літаків. 11 виявлених в 1995-му, 3 виявлені в 1993-му. Також говориться про оренду літаків безпосередньо з заводу в Україні. Але також сказано, що не було чіткої інформації, що український уряд усвідомлював продаж літаків наркоторговцям. Ну і не було чіткої інформації, що вони використовувалися саме для контрабанди кокаїну. Тим не менше, справа розглядалася на рівні Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Відбувалися розмови з офіцерами СБУ в Києві. І в кінці справи є замітка, що не було якогось політичного тиску на управління по боротьбі з наркотиками Сполучених Штатів. От тому дивимося, що ще по операції. Emerald Clipper є новіший документ, звіт 2009 року. Це Стокгольмський міжнародний інститут дослідження миру. І тут є фрагмент тексту з концентрованою інформацією, де вже більш чітко говориться про поставки літаків до Колумбії. Зокрема, згадуються літаки Антонов 32. Тут текст іде з відповідними посиланнями, які є внизу сторінки. Щодо перевірки окремих людей, то згадаємо прізвище Ральф Ван Скай. Бачимо, що це особа, яка мала відношення до панамських компаній в ролі директора чи президента. Якщо задамо більш точний запит, побачимо компанії, з якими він пов'язаний, а також зв'язок з людьми. Зокрема, тут є Віктор Володимирович Кудименко. Можемо звернути увагу на компанію з назвою Dubrovnik Air Cargo Enterprise. По Кудименко бачимо присутність цієї ж компанії і іншої якоїсь. Загалом це вказує, що журналісти не фантазували, принаймні в їх матеріалі згадуються конкретні люди.
Є інші згадки про Віктора Володимировича Кудименко в ролі директора, який діє в Панамі. Діна Open Corporation, він згадується. І коли ми задаємо його ім'я українською у зв'язку з маркою літака, то знаходимо статтю, яка опублікована в 1996 році, і згідно неї публікація в Los Angeles Times про продаж Антонових наркокартелям з'явилася напередодні візиту Леоніда Кучми в Сполучені Штати. З цього приводу були висловлені українському президенту певні зауваження, але він сказав, що завод не зобов'язаний перевіряти, де використовуються літаки. Також ми рівень спокус, яким піддавалися міністри, можемо оцінити через склад видатків бюджету. В розпорядженні якого міністра були більші кошти. Весь бюджет тоді виражався сотнями мільярдів карбованців і розпис асигнувань. 157 мільярдів йшло на народне господарство. З них на реконструкцію підприємств 20 мільярдів. На конверсію 22 мільярди. Транспорт згадується тільки щодо компенсації придбання квитків. І сума набагато скромніша. Підбиваючи підсумки, підкреслюємо, що наші роздуми мають дискусійний характер, оскільки відбуваються в руслі ризик-орієнтованого підходу. Головну роль відіграють зв'язки клієнтів з колишніми міністрами. Щодо справи з продажем літаків, очевидно, більша роль в той час належала Міністерству машинобудування і конверсії, ніж Міністерству транспорту. Також через Міністерство машинобудування і конверсії, згідно закону про бюджет за 1992 рік і суміжні роки, проходили більші кошти. Тобто, нікого не звинувачуючи, ми робимо висновок, що в зоні більших спокус перебував міністр машинобудування, а не міністр транспорту. І вірогідна відповідь – більш ризиковий клієнт Антонов Дмитро Вікторович. Як знизити політичну чутливість фінансових розслідувань? Дякую за участь у розслідуванні.